фатальний постріл, підліток, який місяць тому зазнав поранення у шкільному тирі, помер. Чому і досі невідомо, як сталася трагедія. Під вигуки «Ганьба» у Верховній Раді зі скандалом склав присягу новообраний депутат, чим так обурив нинішніх колег. Розділена співдружність. Євросоюз не визначився з позицією щодо Близького Сходу, чому Ізраїль не дочекався підтримки Брюсселя. Хотіли як краще. Через регулювання цін на пальне бензин на заправках почав зникати. Яких іще сюрпризів очікувати? Зелені новації. Найпопулярніший політик у Німеччині пропонує підвищити ціни на авіаквитки та обмежити перельоти країною. Як до цього ставляться німці? Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях в студії Катерина Лисенко. Вітаю! Він так і не прийшов до тями. У Черкасах помер 14-річний Артем Попов. Рівно місяць тому в голову хлопчика влучила куля. Це сталося під час уроку в тирі дитячо-юнацької спортивної школи. Відтоді Артем був у комі. Як та з чиєї вини сталася трагедія, невідомо і досі. Підліток був у стрілецькій залі сам. Його тренер на кілька хвилин вийшов, щоб видати зброю іншому учню. Одна з версій, які розглядають слідчі, необережне поводження зі зброєю, мовляв, Артем міг поцілити в себе сам. Та на час слідства тренера відсторонили від посади. Зараз він під домашнім арештом. Лікарі весь цей час боролися за життя дитини, однак організм хлопчика не витримав. Відмовило все. Помер, тому що травма несумісна з життям. Місяць дитину, по суті, протягли лікарі, медперсонал, всі, хто доглядав за ним. Дитина була на штучній вентиляції легень і до останнього моменту. Серцева діяльність підтримувалась також препаратами. Боролись до кінця, до останнього. Нічого не відмінялось, тільки додавали. В іншій гучній черкаській справі родичі загиблого вже другий рік не можуть домогтися правосуддя. Сергія Пацьору до смерті побила компанія молодиків. Це є на відео з камер спостереження. Підозрювані хоч і під вартою, проте суд не виносить їм вироку. Чому, питав Станіслав Кухарчук. Майже за два роки боротьби за справедливість мати Сергія Пацьори вже виплакала всі сльози. Після загибелі сина її життя перетворилось на судову тяганину. Каже, на кожному засіданні змушена дивитись в очі убивць. А ті з ухвалою поведінкою ніби демонструють, що залишаться безкарними. Жоден навіть не попросив вибачення за скоєне. Це все на очах відбувалося в вагітної дружини Сережиної. Говорять, вони не винні, все. Сергія вбили ввечері 15 серпня 2019 року. Чотири молодики накинулись на нього та його друга з палицями та ножем. Хлопцеві завдали два смертельні поранення. Підозрюваних затримали наступного дня. Усі вони нині в СІЗО. Їхні захисники клопочуть про звільнення з-під варти. Щоправда, спілкуватись з журналістами не хочуть. Журналісти були якісь такі, знаєш, не ганялись за жареним. Ми ганялись за падалью гнилою, а зараз, а що ви називаєте падалью гнилою? А це падалью, це наш суд, так, виходить? Ні. Через півтора року тяганини суд нарешті дійшов до допиту свідків. Усіх чотирьох підозрюваних до зали заводять під конвоєм. Особлива пильність до братів Лук'ященків. За версією слідства, саме один із них завдав Сергієві смертельних ударів. Першою допитують працівницю бару, в якому того вечора відпочивала компанія нападників. Жінка стверджує, що бійки не бачила. Та на відео з камер спостереження вона впізнала всіх. Я помню, що було кілька чоловік. Я бачила, що там була бійня. Був мужчина, ще помимо цих. Високий такий, ну не високий, ну повненький такий мужчина. Це відео – головний доказ у справі. Після ударів ножем нападники починають бити хлопця палицями та ногами, а вагітна дружина намагається його захистити. Обвинувачення вимагає для підсудних максимального покарання – довічного ув'язнення. Доказів вистачає. Безпосередньо ті відеоматеріали та протоколи, в тому числі відтворення тих подій, які були. Також свідки, які безпосередньо в якійсь мірі бачили
процес. Цього разу в справі допитали тільки одного свідка, решта просто не з'явилась. Засідання перенесли на 26 травня, а обвинувачених повернули до СІЗО. Та, схоже, їх це не засмутило. Скажіть, будь ласка, чому ви нас обзивали взагалі сюди? Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Кадрові зміни в Кабміні тривають. Денис Шмигаль вніс у Верховну Раду подання на призначення трьох нових міністрів. Йдеться про вже вакантні крісла очільників Мінекономіки, МОЗ та Мінінфраструктури. Адже вчора повноваження склали Ігор Петрашко, Максим Степанов та Владислав Криклі. Імена нових претендентів відомі. Головного податківця Олексія Любченка можуть призначити першим віце-прем'єром, міністром економіки, очільника Укравтодору Олександра Кубракова, міністром інфраструктури, а головному санітарному лікарю Віктору Ляшку запропонують очолити МОЗ. А от щодо його попередника Максима Степанова, головною причиною відставки прем'єр назвав повільні темпи вакцинації. Проте йому, як і двом іншим звільненим урядовцям, Шмигаль подякував за роботу. Від імені уряду хочу подякувати Ігорю Петрашко та Владиславу Криклію за вашу роботу та ідеї та ініціативи. В умовах обмежених ресурсів, я вважаю, що дійсно було реалізовано багато важливих речей та антикризових програм. Так само хотів сказати дякую вже екс-міністру охорони здоров'я Максиму Степанову. Ви прийшли на цю посаду у надзвичайно складний час і разом з усією країною робили все можливе, аби трансформувати нашу медичну систему та захистити людей від пандемії коронавірусу. Провакцинувати 5 мільйонів українців за 100 днів, обіцяє ймовірний наступник Степанова. Таку оптимістичну заяву Віктор Ляшко зробив на засіданні профільного комітету Ради, де розглядали його кандидатуру. Чи додасть це йому підтримки в залі парламенту, вже завтра покаже голосування, бо кандидатури трьох ймовірних міністрів депутати обговорюють у кулуарах уже другий день. Тож, чи будуть голоси на призначення та як сьогодні депутати зустріли свого нового колегу? Бачила Анна Камінєва. Боронити суверенітет і незалежність України. Ганьба і заблокована трибуна. Так чи не вперше в Раді складав присягу новообраний нардеп. Не за трибуною, а з місця. Не встиг Андрій Аксьонов підписати присягу, як... Публічний запит до голови СБУ про те, чи дійсно володіє пан Аксьонов паспортом іншої країни. З юридичної точки зрения, наличие гражданства может доказать только наличие паспорта. Кто-нибудь из вас видел мой российский паспорт? Нет паспорта – нет гражданства. Документального підтвердження нема наразі в СБУ. Про це нам повідомили у відомстві. Готують нині офіційну відповідь депутатам. Хочуть парламентарії почути відповіді і на не менш резонансні питання щодо вагнерівців. Майже на 8 місяців у довгу шухляду відправили постанову про створення парламентської тимчасової слідчої комісії. Опозиція вимагала дослідити, чи була взагалі операція українських спецслужб та хто міг її зірвати. Лише сьогодні постанова з'явилася на порядку денному разом із альтернативною. Слуги подали інший варіант про все те, що порушувало суверенітет України. Ну, знаєте, там можна з часів Богдана Хмельницького та Мазепи щось розслідувати. Тобто фактично їхнє завдання так створити ТСК по вагнерівцям, щоб насправді вона вагнерівцями якраз і не займалася. Чого ж бояться слуги народу? Якщо ситуація з справою вагнерівців справді відкрита, справді там нема чого приховувати, чому не проголосувати постанову про розслідування саме конкретно цієї справи, а не всіх справ про всі політичні питання, що робить інша, друга постанова. У результаті постанову від монобільшості зала і підтримала. Слугам знову докинули голосів. Цього разу «Батьківщина», дві депутатські групи та позафракційні. На допомогу колег у монобільшості розраховують і завтра. Зокрема, коли голосуватимуть нового міністра охорони здоров'я. На це крісло єдиний претендент – Віктор Ляшко. Більше 200 народних депутатів нашої фракції вже підтвердили, там 205-206 підтвердили, що вони будуть голосувати. Ну, завтра ще буде з ним додаткова зустріч. Ну, розраховуємо на позитивне голосування в залі. Можливо, хтось з народних депутатів, які там в групах працюють і відчувають відповідальність за ситуацію, також ну, підтримують. Чи підтримувати кадрові ротації в опозиційних фракціях ще не визначилися. Як чорт із табакерки за 20 минут до голосування, ніхто в очі не бачив. Вот привели, мы вообще никого из вот этих претендентов и не видели еще. Вот в чем интрига, что они общаются только со слугами, претенденты, и на этом заканчивается вся их
возможна коммуникация с другими фракциями парламента. Поэтому пока сегодня у нас решения поддерживать кого-либо из претендентов нет. Міністерські портфелі роздаватимуть завтра вранці, а ввечері нардепи візьмуться за домашню роботу, документи, ухвалення яких необхідне для отримання макрофінансової допомоги від ЄС і другого траншу МВФ. Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер. Та якщо Андрій Аксьонов уже склав присягу, то хто ж другий парламентарій, який має отримати мандат після довиборів, питання відкрите. Бо виборча боротьба на 87-му окрузі Прикарпаття триває. Сьогодні Центр виборчком оголосив переможцем представника «Слуг» Василя Вірастюка. Там представили протоколи, за якими його опонент, кандидат від партії «За майбутнє» Олександр Шевченко, відстає на 1000 голосів. І з таким рішенням погодилися не всі члени ЦВК, тож адвокат Олександра Шевченка запевняє, що на цьому їхня боротьба за мандат не закінчується. Нагадаю, 87 округ відзначився скандалом. Під час виборів через зафіксовані махінації раніше суд заборонив оголошувати Вірастюка переможцем. Ситуація доволі неоднозначна, починаючи з того, що у нас є два рішення по великому рахунку, які набрали законної сили, які є протилежні. Тому що в нас є рішення Верховного суду, яке набуло законної сили, яким встановлено, що ЦВК діяла правомірно. Разом з тим є рішення Великої палати, і виконання якого доволі таки було ускладнене для Центральної виборчої комісії. Очевидно, це незаконне рішення, тому що воно не відповідає ані рішенням, які вже були прийняті по цій справі, ані Конституції, ані, в принципі, загальним принципам виборчого процесу. Тому що просто сказати на чорно-білий, сказати, що тепер нам не потрібно взагалі ці дільниці. Тобто по цих дільницях відбувалися маніпуляції в окрузі. Оскарження буде обов'язково, тому що це незаконне рішення, очевидно. І ще один крок до вступу в Євросоюз. Український президент та естонський прем'єр підписали спільну заяву щодо інтеграції України в європейську спільноту. Перед зустрічю з Володимиром Зеленським Кая Калас побувала на Донбасі, відвідала пункти контролю Станиця Луганська та Щастя. Президент запросив естонського гостя на саміт Кримської платформи, який відбудеться в Києві. Також політики підписали спільну заяву щодо пріоритетних напрямків співпраці. А на завтра президент України запрошує журналістів на авіазавод. Саме на території Антонова Володимир Зеленський вирішив дати прес-конференцію до річниці інавгурації. Щоправда, ЗМІ вже попередили, що допустять туди не всіх охочих через карантин, але транслюватимуть захід наживо на офіційних сторінках Офісу президента в соцмережах. Обстріли на Донбасі не припиняються. За минулу добу у штабі об'єднаних сил нарахували 6 провокацій. Подекуди нашим військовим доводилося відкривати вогонь у відповідь. Ситуацію погіршують зливи, які накрили всю Україну. Бойове чергування в умовах негоди, бачив Руслан Смещук. На передовій задощило. З початку тижня тут на Донбасі щільно йдуть травневі грози, тож більшість окопів. Зараз обстріл почався. Краще сховатися. Так звані сталеві опади теж трапляються. На відміну від нас, кореспондентів, вояки на такі простріли уваги майже не звертають. Просто обстріл, типу на ураження чи там? Так, аби було. Це передові позиції навпроти околиць окупованого Донецька. Між армійськими окопами та укріпленнями ворога дистанція невелика. Останній відчутний обстріл тут був уночі, а по сусідніх позиціях гатили з важких та автоматичних гранатометів. Десь близько 12-ї ночі, десь так. Стріляли з кулеметів, ну і стрілкатня в основному. Нема такого, що там стріляють і ночі, і днем. Вони стріляють на тись постійно. Бо можуть ночі, можуть і днем. Однак нинішня погода для вояків гірша, ніж обстріли. Всюди суцільна багнюка. Окопи перетворилися на болото, а ті, що в низинах, на повноводні струмки. Зашкувато, тому що ну, дощ, по-перше, погода. Тяжко передвигатися до поста. А так, взагалі, все нормально. На моральний стан не давить, коли постійно дощ? Ні, нормально.
І справді, цих бійців зливою не налякати. Більшість із них пішла воювати ще за мобілізації з перших боїв. Хтось залишився, а хтось, як цей хлопець, повернувся додому, створив сім'ю і назад на передову. Мотивовані, досвідчені ветерани. Побачив, що опять же, тобто, противник починає опять агресію, тобто, і тому подобне, і вернувся сюди назад на фронт. Казали, не йди і тому подобне, тобто, ти вже раз був, хватить. Ну, це, розумієте, це таке. Дружина те, що казала, я думаю, вона мене зрозуміла. Так само і рідні, і близькі. Зараз рідні, і близькі підтримують мене, і все добре. А з такою підтримкою тилу можна воювати аж до остаточної перемоги над ворогом. А це вже прифронтове селище Опитне, теж під Донецьком. Сьогодні його відвідали спікери українського та латвійського парламентів Дмитро Розенков та Інара Мурнієце. Оглянули нещодавно відновлену лінію електропостачання та поспілкувалися з місцевими мешканцями, висловивши їм свою підтримку. Сьогодні ми були на фронті, ми побачили багато зруйнованих будівель, побачились і поспілкувалися із місцевими жителями. І що мене тішить, це те, що вони залишаються українцями і продовжують там жити. Крім того, парламентарі передали місцевим жителям гуманітарну допомогу. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Близькосхідний конфлікт, який розділив Захід. У Євросоюзі сперечаються, як реагувати на ізраїльсько-палестинські взаємні обстріли. У Брюсселі так і не узгодили спільну позицію з цього питання. Чому не вдається домовитися, розкаже Олена Абрамович. Дебати в Європарламенті та позачергова зустріч міністрів закордонних справ країн ЄС. Проблему загострення між Ізраїлем та палестинською ісламістською групою Хамас цього тижня в Брюсселі порушують на всіх можливих рівнях. Та досягнути спільної позиції країнам-членам непросто. Чергову заяву від Євросоюзу підписали не всі. Звісно, є нюанси, на яких дехто наголосив, але це короткий текст, який не може вмістити всієї дискусії. Утім, він відображає загальну позицію. І я радий повідомити, що 26 із 27 країн-членів підтримали цю заяву. Відмовилась поставити підпис Угорщина. Міністр закордонних справ Петер Сіярто заявив, що позиція Брюсселя однобока. Хоча тут, навпаки, намагалися взяти до уваги застереження всіх сторін. Північні країни – Бельгія, Люксембург, Ірландія, Швеція – критикують Ізраїль. Східні, де крім Угорщини ще Румунія та Болгарія, навпаки, беззастережно його підтримують. Ми засуджуємо ракетні удари Хамасу та іншої терористичної групи і повністю підтримуємо право Ізраїлю на самозахист. Проте ми також вважаємо і наполягаємо, що це має здійснюватися пропорційно із дотриманням міжнародного гуманітарного права. Непропорційною в Брюсселі вважають відповідь Ізраїлю на атаки терористів. Під час останньої ескалації загинули понад 200 палестинців. Серед них 61 дитина, повідомила тамтешня влада. А Ізраїль відзвітував про втрату 10 цивільних. Тож, попри те, що всі країни-члени давно визнали Хамас терористичною організацією, 100% підтримки Ізраїль цього разу не отримав ні від міністрів ЄС, ні від Європарламенту. Ми рішуче засуджуємо всі акти насильства та закликаємо обидві сторони уникати будь-яких жертв. І не можна забувати про причину цього нового загострення. Це було зростання руйнації та примусового виселення палестинців. У ЄС вважають, що Ізраїль має переглянути рішення, згідно з яким палестинців стали виселяти, яке призвело до нової хвилі війни. Ізраїль очікував від Брюсселя безумовної підтримки і не отримав її. Реагувати на заклики до деескалації там не збираються. У приватному порядку ізраїльські посадовці повідомили європейським дипломатам, що протягом тижня воєнні операції триватимуть і далі. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Не вдалося лідерам ЄС затвердити єдиного зразка ковід-паспорта. Переговори відновлять завтра. Цифровий сертифікат у Євросоюзі планують запустити наприкінці червня. Він міститиме інформацію про щеплення, результати ПЛР-тестування чи наявність антитіл у людини. Паспорти вакцинації дозволять відкрити більше країн ЄС для подорожей усередині блоку та уникнути карантину. Водночас у Євросоюзі домовилися відкрити кордони для повністю вакцинованих мандрівників із третіх країн. Рекомендацію тепер має схвалити Рада ЄС.
Кількість хворих на коронавірус в Україні знову зростає. За минулу добу ковід виявили в понад 5 тисяч людей. Це на 1000 більше, ніж напередодні. Померло від ускладнень 227 пацієнтів, одужали 17 тисяч. За останню добу найбільшу кількість підтверджених випадків зареєстрували в Харківській, Дніпропетровській, Донецькій та Київській областях, а також у столиці. Щеплення проти коронавірусу вчора отримали майже 20 тисяч українців. Поліклініка на продаж. У Борисполі без медичного обслуговування може залишитися половина жителів району. А все через те, що територіальна громада, який внаслідок децентралізації дістався медзаклад, вирішила пустити будівлю в середмісті з молотка. Чому, дізнався Даніл Снісар. Міська поліклініка Борисполя. Другий поверх у цій будівлі на 10 років орендувала приватна медична компанія. Півтора роки тому тут облаштували сімейну амбулаторію та почали капітальний ремонт, якого поліклініка ніколи не бачила. Это более 500 квадратных метров потолка, заменено полностью электроосвещение на более энергосберегающее, заменена электропроводка. И в данный момент мы, не останавливая ни субботы, ни воскресенья, делаем капитальный ремонт помещений, чтобы создать условия для, нормальные человеческие условия для работы врачей. Зараз послуги тут надають 26 різнопрофільних лікарів. Щодня до них звертаються до 5000 пацієнтів. Загалом медзаклад обслуговує понад 40% жителів Борисполя та району. Та два тижні тому колектив приголомшили новиною. Будівлю поліклініки збираються пустити з молотка за 8 з гаком мільйонів гривень. Ми надаємо послуги для жителів міста Борисполя і Бориспільського району. Ті, які з законодавством безкоштовні, чого зараз виставили це приміщення на продаж, нам невідомо. Нас просто викинуть на вулицю і нам потрібно знов шукати місце роботи, де ми повинні працювати. Поміщення це було на балансі районної ради, потім його передають якусь Старинську. Нас це, будемо говорити так, я захищений договором, все. І сьогодні волі судьби воно попадає в ОТГ Вороньків. Мені голова ОТГ, дві тижні назад ставить перед фактом, говорить, а що ти будеш робити? Ми виставили на продажу. Від того, що поліклініку можуть закрити, не в захваті і самі пацієнти. А що нам робити? А як нам робити без поліклініки? Ви що? Такого не може бути. Я завжди тут і ви що? Мене завжди все устраює. Врачі дуже хороші. І куди ви що? А куди? Що нам тоді робити, як не буде поліклініки? Нам зручно, тут рядом основна лікарня. Це все зручно для всіх. Ми звикли до цього. Ми завжди тут. Завжди тут були і хочемо залишатися тут. Без медобслуговування жителі району не залишаться. Принаймні, про це каже голова Воронківської територіальної громади. Саме цій ОТГ віддали будівлю на баланс. Та через довготривалу бюрократичну тяганину з документами на право власності, за останні півроку до ОТГ не надійшло жодної копійки від орендарів. 16 тисяч гривень за місяць – смішна така ціна орендної плати. Але в сільську раду ніхто нам ні копійки ми не отримували. Стало питання, як утримувати. Голова Воронківської ОТГ запевняє, з місцевою владою Борисполя намагалися домовитися. Пропозицій ніяких не поступило, і ми на сесії сільської ради вирішили виставити цей об'єкт на продаж. Бо ви розумієте, цей об'єкт – це живе. Воно потребує догляду, відповідно ремонту і так далі. Можливості сьогодні Воронківську сільську раду нас об'єднали добровільно, примусово. Ніхто нікого не питав. 50 кілометрів протяжність, 18 тисяч населення. До цього якось утримувати. Ми бюджет сформували на силу з дефіцитом 20 мільйонів. У Бориспільській міськраді тепер вирішують, чи зможуть викупити приміщення задля збереження поліклініки. Приватні підприємці, які вже вклали у ремонт поліклініки сотні тисяч, теж шукають гроші на участь в аукціоні. Зрозуміло одне, якщо будівля закладу потрапить не в ті руки, без медобслуговування ризикують залишитися майже 30 тисяч пацієнтів. Даніл Снісар, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер». Життя майже 100 тисяч українців щороку забирає інсульт. За оцінками міжнародних експертів, наша країна у лідерах за кількістю випадків хвороби. Серед причин – цукровий діабет, ожиріння, варикозні хвороби та високий тиск. Тож сьогодні лікарі, експерти та посадовці підтримали європейський план боротьби з інсультом. Він розрахований до 2030 року та передбачає і профілактику хвороби, і лікування її наслідків. Усе, аби зменшити кількість інсультів та створити національний план.
Кожна четверта людина, якій зараз 25 років або більше, протягом свого життя захворіє на інсульт. А в нашій частині світу, у Східній Європі, цей ризик є ще вищим. Кожна третя людина, якій зараз 25 років або більше, протягом життя стане жертвою інсульту. І такі серйозні прогнози, вони переводять нашу розмову з суто професійної в особисту площину. Кожен має подумати і про захист себе, і своїх близьких, і своїх рідних, і ми як лікарі своїх пацієнтів, оскільки загроза є дуже-дуже реальною. І знову ж таки, теплова мапа світу, побачити, що Україна досить гарячим кольором пофарбована, тому що ризики захворіти на інсульт в нас є одними з найбільших в усьому світі. Ціни у вільне плавання. Уряд скасував спецзобов'язання Нафтогазу перед постачальниками тепла. Нагадаю, раніше НАК постачав газ для теплокомуненерго за регульованою ціною, але вже відзавтра тепловики купуватимуть паливо на ринку. Що це означає для споживачів і чи зросте ціна на гарячу воду та опалення? Дізнавався Богдан Вербицький. Ринок газу наповну. Уряд більше не регулює ціни на газ для теплокомуненерго. Тобто тепловики купуватимуть газ за ринковими цінами. Це найбільш важливий аспект, який цікавить людей, тому що вони живуть в багатоквартирних будинках, і їх цікавить, власне, якою буде ціна. Тож скільки платитимемо за опалення? І головне, чи готові тепловики до ринкових правил гри? Бо раніше теплокомуненерго отримували паливо від Нафтогазу за зниженою ціною. Але тепер підприємство буде прив'язане до європейських газових бірж. До індексу TTF в Голландії, тобто по цій ціні продає їм Нафтогаз сировину, ресурс, і кінцева ціна сьогодні формується на рівні 9 тисяч гривень. Тобто от це кінцева ціна, яку отримує теплокомуненерго. Тож цифри в платіжках за тепло та гарячу воду насамперед залежатимуть від ціни на газ. Раніше її занижували через механізм ПСО, тобто спецзобов'язань постачальника газу перед тепловиками. Тепер їх треба піднімати, але це вже буде не на гривню 2 чи 10, а треба вже в 2. І по деяких підприємствах, по деяких на 60%. Відповідно, вартість гілокалорії, відштовхуємося від того, що вона в середньому сьогодні для населення, для мешканців багатоквартирних будинків становить десь 1500-1600 гривень в середньому по Україні. Так? Відповідно, вона має бути підвищена десь до рівня, ну, знову-таки, в середньому по українському рівні 2200 гривень, 2300 гривень. І тоді, в принципі, підприємства, вони принаймні не будуть працювати дійсно собі у збиток. Але зараз працюють, причому втрати колосальні, а боргова яма глибока. На сьогоднішній день рівень заборгованості складає в цілому по країні близько 60 мільярдів гривень. Нам держава винна 28 мільярдів різниці в тарифах, яку вона не сплачує, починаючи з 2015 року, це вже скільки років пройшло, і десь 26-27 мільярдів гривень винні населення. А значить, змінювати постачальника газу тепловики-боржники не могли. Необхідно терміново внести зміни в правила постачання природного газу, якими передбачити можливість для підприємств ТКЄ змінювати постачальника газу поточного з наявним боргом, як це було зроблено під час відкриття ринку газу для населення. Ви дайте нормальні зарплати людям і пенсії, щоб вони мали змогу оплачувати. Це дорога послуга. Не дешево, тут факт. На сьогодні питання ключове – що робити з боргами за газ? В уряді їх пропонують списати. Для цього готують документи. Зокрема, чекаю пропозиції по законопроєктах про погашення заборгованості за різницю в тарифах перед теплокомуненерго. Це дозволить місцевій владі погасити заборгованість за газ та почати працювати, так би мовити, з чистого листа. Утім, депутати борги списувати не поспішають, хоча відповідний законопроект у парламенті є, а теплокомуненерго, більшість з яких належить місцевій владі, укладатимуть контракти з постачальниками самостійно. Більше того, вони зацікавлені в постачанні ресурсу виробникам теплової енергії. Але навіть якщо борги спишуть, як знову в них не погрузнути? Головним механізмом сплати мають залишитися субсидії, а їх, до речі, нараховуватимуть по-новому. За бортом опиняться власники кількох квартир або банківського депозиту вищого за 100 тисяч гривень. Богдан Вербицький, Євген Камінський та Сергій Килимник. Подробиці телеканал «Інтер».
Більше контролю, менше бензину. Після того, як уряд запровадив нагляд за цінами на пальне у мережах брендових АЗС, з продажу зник високооктановий бензин та дизель. За кілька діб пальне знову почали продавати, втім його вартість не зменшилася. Тож, хто виграє, а хто програє у цій економічній стратегії, з'ясовував наш Ігор Левонок. Уряд вирішив перейти на ручне регулювання цін на нафтопродукти. На думку влади, така ініціатива призведе до вгамування апетитів крупних мереж АЗС і не дозволить їм під час пандемії заробляти надприбутки. Втім, до яких наслідків це призведе? Учасники ринку вважають, відбудеться деградація усієї паливної галузі і неодмінно зменшаться надходження до бюджету. Втім, якщо поглянути на цінники АЗС, то цифри там істотно не змінилися. Від початку року вартість 95-го бензину підвищилася на 15% і перетнула позначку 30 гривень. Та попри об'єктивні причини зростання світових цін на нафту, українська влада вдалася до регуляторних дій. Відтепер максимальна націнка на літрі бензину має бути не більшою, ніж 5 гривень. На дизелі зароблятимуть до 7 гривень. Міністерство економіки обґрунтовує. Уряд за здорову і прозору конкуренцію на ринку пального, але водночас має захистити простих споживачів, які і так постраждали від вимушеного карантину. Граничний розмір торговельної надбавки унеможливить маніпуляцію цінами, стабілізує ринок роздрібної торгівлі пальним і введе прозорий механізм ціноутворення. Держава має право контролювати ці сегменти ринку у випадку, якщо вона бачить небезпеку, наприклад, або загроза чи соціальному стану споживачів, населення. І тому, відповідно, держава приймає рішення, наприклад, контролювати ці процеси, тобто контролювати ціну. Ми це бачили, до речі, часто стосовно продуктів харчування, так, коли ставиться певне обмеження. На бензин 95-й, там ціна мала бути 27,5 гривень, на диспаливо 26,5 гривень, тобто на гривню дешевше. На вітчизняному ринку лише 14% АЗС торгували пальним за ціною вищою за встановлену планку. Надмірні витрати споживачів вони компенсують різноманітними бонусами та програмами лояльності, як і годиться за умови здорової конкуренції. Решта заправок і так не перевищують встановленої межі. Тож ручне регулювання цін чимало експертів, як і учасників ринку, критикують. Мовляв, так руйнується прозорий бізнес. Забезпечення нафтопродуктами стане непрогнозованим. У структурі цін є ще багато інших складових. Тобто і цих 5 гривень, які там виділили, да, з цього плеча, чиновники, їх не буде достатньо, щоб утримувати ту ціну, яку там намалювали в офісі президента. Я не бачив прикладів вдалого ручного регулювання цін на нафтопродукти. Тобто це завжди все рушить. Да. Неодностайні у цьому питанні й водії. Бачити менші цифри на цінниках, звісно, хочуть усі. Та коли зникає пальне, до якого звикли, це створює чимало проблем. Я їду, пропав 92-й, 95-й. Тобто, везде були нулі. Я заправляюся Євро-5, 32 гривні була. Потім вони почали ж цей регулятор включати, він просто пропав. І ціна все время була дев'ятки везде, ну, в кінці. А зараз така ціна 30-22. Тобто, що-то вони там мутять, непонятно. Схоже, державні важелі наразилися на опір механізмів вільного ринку. Фірмове пальне преміум-класу взагалі зникло з продажу брендових АЗС. Його почали продавати після роз'яснення уряду. Мовляв, державне регулювання цих видів не стосується. Але й на соціальне пальне цінники не надто змінилися. Держиться на тридцятки. Не подешевше. Порушують, але я думаю, що знову ж таки, якщо навіть будуть якісь рішення такі, ну, мається на увазі, каральні, так, то вони будуть оспорюватися. Будуть, ну, тому що це, знову ж таки, це діяльність господарюючого суб'єкта. Так? Він, в принципі, не може працювати собі у збиток. Втручанням у ринок пального держава бореться з тими компаніями, які працюють легально і сплачують найбільші податки, кажуть галузевики. І якщо карантин затягнеться, АЗС можуть підняти оптові ціни для промисловців і торговців, які до цього користувалися знижками. Як наслідок, здорожчують продукти, товари і послуги. Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Віталій Коваленко. Подробиці телеканал Інтер. Дороге небо. Німецькі зелені, які можуть виграти наступні парламентські вибори, заявили, вони хочуть, щоб німці менше літали і більше платили за авіаквитки. Як ставляться до таких пропозицій виборці, розкаже Тетяна Логунова.
До заяв, які робить лідерка партії «Зелені» Анна-Лена Бербок, німці прислухаються дуже уважно. Вона має всі шанси стати наступним канцлером Німеччини і, відповідно, втілити свої ідеї в життя. Першу контроверсійну пропозицію політик уже озвучила. Заради захисту клімату вона хоче пересадити німців із літаків на потяги. Як це зробити, зелені теж знають. Вони пропонують до мінімуму скоротити, а у перспективі і скасувати перельоти на короткі відстані по країні. Щоб, наприклад, з Берліна до Франкфурта чи Нюрнберга у майбутньому можна було дістатися тільки потягом. У залізницю пропонується активно вкладати інвестиції, щоб потяги стали швидшими, зручнішими і дешевшими. Щоб скоротити кількість перельотів, нам треба зробити поїздки залізницею більш привабливими. Ми повинні зайнятися розбудовою залізниці і насамперед знизити вартість квитків. А от авіаподорожі зелені хочуть зробити дорожчими. Мовляв, 30 євро за рейси з Німеччини на іспанську Майорку – це занадто мало. З огляду на шкоду, якої зазнає довкілля. У вартість квитка зелені пропонують закласти ще й спеціальний податок на клімат. На пропозицію зелених одразу відреагували їхні головні суперники – християнські демократи. І звинуватили політсилу у популізмі. Мовляв, у держави немає правових інструментів для заборони перельотів на короткі відстані. Як і повноважень визначати, яку відстань вважати короткою, а яку – ні. Думки ж виборців розділилися. Час від часу я теж себе запитую, чому рейс до Лондона чи Рима настільки дешевий. Навіть проїхатися містом на таксі дорожче. Із цим точно не все гаразд. Раніше, до пандемії, я часто літала в Лондон. І не хотіла б, щоб цей рейс визначили як короткий і заборонили. Бо тоді мені довелося б витратити багато грошей і часу на подорож. У будь-якому разі, нині це питання не дуже актуальне. Адже через пандемію німецькі авіакомпанії і так суттєво скоротили кількість перельотів. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Зробити маршрутки комфортними. На столиці влада вирішила зобов'язати перевізників оновити автобуси. Перед вами зразок нової маршрутки. Одна з вимог – обладнання інтерактивною стрічкою, яка вказуватиме назву зупинок українською та англійською мовами. Для людей з інвалідністю мають зробити пандуси, у салоні встановити кондиціонери, системи обігріву та валідатори для оплати проїзду. І чи не найцікавіші зміни чекають на водіїв? Обов'язково. Треба буде розмістити в салоні велике фото шофера та контактні дані для можливих скарг. І більше жодної музики, плакатів та штор на вікнах. Також хочуть, щоб водії працювали у формі. До цієї категорії транспорту у міста не було конкретних вимог, які би дозволили нам мати прогресивний якісний сервіс. Сьогодні місто Київ оголошує про новий стандарт. Громадський транспорт Києва має стати його візитівкою. Ми сьогодні оголошуємо нові конкурси з новими стандартами на 19 маршрутів. Крім того, ми починаємо більш суворо контролювати тих перевізників, які вже їздять нашими вулицями. А ще в Києві та області хочуть боротися відеоспостереженням проти злочинності. Пропонують збільшити кількість камер на вулицях, а особливо в тих місцях, де найчастіше промишляють злочинці. Про це домовилися сьогодні міські та обласні депутати та правоохоронці. Переконані, це допоможе покласти край крадіжкам, хуліганству, розбою та грабежам. Сюди з'їжджається криміналітет всієї держави, так названі гастролери, які, приїжджаючи сюди, скоюють злочини, в тому числі на вулицях, і потім з'їжджають з міста. Кількість камер, які стоять в місті Києва, вона недостатня. Тому представники органів виконавчої влади сьогодні, вважають, повинні почути представників правоохоронних органів і разом з ними в кожному районі відмітити ті ділянки, території, масивів, які більш вражені в цьому питанні вуличної злочинності. Місто Київ повинно бути закрито для злочинців. Основним напрямком співпраці між Київською обласною та міськими радами, я вбачаю, створення єдиної інтегрованої системи відеоспостереження, яка дозволить працівникам поліції швидко реагувати на вчинення злочинів, проводити профілактичні заходи щодо злочинів, при необхідності
швидко виявляти та перехоплювати осіб і транспортні засоби, які були задіяні під час вчинення злочинів. У містечку Пологи, що на Запоріжжі, пологів більше не прийматимуть. Там закривається єдине відділення для породіль, бо до найближчого понад півсотні кілометрів. Чому склалася така ситуація, дізнавався Сергій Бордюжа. Пологівська районна лікарня. У черзі до жіночої консультації зо 20 вагітних. І всіх турбує єдине питання. Так, а де рожать? Ну от у мене будуть 5 роди. Куди мене довезуть? До Оріхова? У мене четверті були за 3 часа. Я сумніваюся, що мене просто успіють. Оріхів, про який каже жінка, сусіднє містечко за півсотні кілометрів. Є ще Токмак, до нього стільки ж, але бездоріжжя. І це найближчі населені пункти, де можуть прийняти породіль. Розраховувати в цій ситуації на допомогу чоловіка, жартує жінка, не доводиться. На скутері не дотягне. Машини нема вдома. Чому закривається пологове відділення, де народжували не лише жительки Поліг, а й сусідніх міст Гуляйполя і Більмака, майбутні матері не знають. Головний лікар не приховує, ситуація складна, а все через брак медичного персоналу. Із 6 акушерів-гінекологів, які тут працювали, 2 звільнилися за власним бажанням. Працювати переїхали в Запоріжжя. Ще один лікар йде на пенсію, кажуть тут. З 3 фахівцями ми не можемо забезпечити роботу цього відділення в цілодобовому режимі. Тобто це надзвичайне навантаження, які 3 лікаря фізично не можуть витримати. А ось залучити фахівців з інших районів, де вже закрилися пологові відділення, не вдається, каже головний лікар. Зараз всі головні лікарі намагаються взяти собі як умога професійніших, кваліфікованіших фахівців, до яких би вже йшли пацієнти, а ніхто зараз суттєво не зацікавлений в тому, щоб брати молодих лікарів. Піти на зустріч медикам готова місцева влада. Для тих, хто погодиться приїхати працювати в пологи, планує допомогти з житлом. Знайдемо можливість зняти житло, оплачувати її за житло, ну, скажімо так, до кінця року, в перспективі з тим, щоб прийняти програму і викупити якісь на вторинному ринку квартири, з тим, щоб люди приїхали. Та доки в пологах шукають нових акушерів, народжувати доведеться їхати в інші міста. І навіть до Запоріжжя за 100 кілометрів. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запорізька область. Музичні вундеркінди у Харкові. 2 сестри, скрипалька та піаністка, готуються виконувати сольні партії в супроводі оркестру філармонії. До концерту прикута надзвичайна увага, бо одній дівчинці лише 14 років, а іншій взагалі 10. Як дітям вдалося досягти такого успіху, розкаже Світлана Шакера. Коли батьки Єлизавети Почебут вибирали заняття для доньки, спершу про піаніно і не думали. Я починала із шахмати, з вокала і навіть грала на скрипці поначалу. На великій сцені дівчина з 8 років. У свої 14 Єлизавета виступала на конкурсах у 10 країнах. Свій інструмент обожнює і грає по 8 годин на добу. Це такий своєобразний ідеал. Тому що на ньому можна виконувати абсолютно все. Дуже великий діапазон звучання. Сьогодні в Єлизавети репетиція з оркестром Харківської філармонії. Завтра вона виконуватиме соло у фортепіаному концерті Шопена. Одночасно на цій сцені виступатиме і її молодша сестра. 10-річна Маргарита гратиме сольну партію в концерті для скрипки. Маргарита теж об'їздила всю Європу. Каже, найбільше запам'ятався конкурс у Італії. Там вона зустріла німецького скрипкового майстра, який пообіцяв їй новий інструмент. Я пам'ятаю, коли приїхала ко мені ця скрипка, і це був дуже великий скачок, було звука мензури. І прям було слышно, що це не той інструмент, на якому раніше було. Музиканти Харківської філармонії до дівчат ставляться як до рівних. Перед концертом не більше, ніж 2 спільні репетиції. Та вже після першої оркестранти аплодують сестрам. Це ж золо, це брилянти наші. Брилянти. Це не золо, це брилянти. Посмотрите на лица цих дітей.
что одна девочка, что другая. Сразу видно, их лица озарены, у них сияют глаза. Поруч із дівчатами горді за своїх дітей батьки. Молодша вибрала свій інструмент самостійно взагалі. Вона сказала, скрипочка, вона мені плакала кожного дня, розказувала, що ні, ти не розумієш, це мій інструмент, я буду скрипалькою. Дівчата екстерном закінчують середню освіту. Єлизавета на 2 роки раніше. Маргарита вже теж перестрибнула через клас. Майбутні дівчата не уявляють без музики і мріють вступити до однієї з європейських консерваторій. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків. І це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.